друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал «Переможемо разом». Як повідомляють телеграм-канали, опозиційні до РФ на китайського лідера хочуть здійснити замах. У організації підозрюють еліту командирів Вагнера після того, як стало відомо, що цара Сі буде мстити. Уже здійснили напад на його кортеж поблизу резиденції. Говорять, що Пригожин заручився підтримкою опозиційно налаштованих політиків та військових генералів, які не можуть йому пробачити ганьбу літа, візит Пелосі та домінування США. Сі вже доповіли, що, можливо, за замахом стоятиме і Путін, який таким чином хоче все спихнути на західні спецслужби, аби сконсолідувати китайців навколо РФ у війні проти України і так званого Заходу. В той же час Китай не хоче відкритого військового програшу росіян у війні проти України, але при цьому китайці на офіційному рівні підтримують територіальну цілісність України. Про це в інтерв'ю ТСН заявив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов, передає кореспондент «Укрінформо». Для Китаю саме військовий програш РФ поганий, м'яко кажучи, програш РФ – це загроза для них. Разом із тим вони, китайці, абсолютно відверто і м'яко прямо заявили, що вони виступають за підтримку територіальної цілісності України, сказав він. За словами Буданова, Китай – це не європейське сприйняття світу, це самобутня культура і свій світ, їхня логіка не завжди зрозуміла українському населенню. Керівник ГУР зазначив, що китайцям потрібна така конфігурація, про якій РФ не зазнає відкритого програшу, щоб не залишитися сам на сам зі своїми проблемами. І для них бажано було б, щоб при цьому Україна повернула свій суверенітет. Але те, що вони заявляють, що підтримують територіальну цілісність України, це вже дуже багато. Насправді це дуже багато. У Китаї офіційні вислови – це не як у нас, я так сказав, бо я так думав, а завтра я якось інакше думаю. Ні, додав Буданов. В той же час Китай прималював собі на мапі частину російських острова та індійських територій. У Кремлі заявили про відсутність претензій на відміну від Індії, яка офіційно обурилася. Аналітики це пояснюють економічною залежністю РФ від Пекіна через санкції, наголошують, що насправді Москві є. Про що турбуватися, пише «Голос Америки». Китай опублікував карту, на якій російський острів на річці Амур позначений як китайська територія. На географічній карті, розробленій державним картографічним сервісом Китаю, опублікованим китайськими ЗМІ, острів Великий Уссурійський показаний як частина Китаю. Росія та Китай сперечалися щодо приналежності з 1860-х років. У 2008 році, згідно з договором, дві країни погодилися розділити острів приблизно наопіл. Західна частина острова загальною площею 250 квадратних кілометрів мала відійти Китаю, а решта розміром 174 кілометри Росії. Проте карта, яка підтверджує, була схвалена Пекіном і опублікована у понеділок Міністерством природних ресурсів Китаю, показує весь острів як територію Китаю. Кремль безумовно приділяє пильну увагу китайським картам, особливо офіційним, які стверджують, що російська територія насправді належить Китаю, сказав професор школи політики Шар та Американського університету Джорджа Мейсона Марк Кац. Професор нагадав, що незадовго до початку вторгнення в Україну у лютому 2022 року лідери Росії та Китаю підписали угоду про безмежне партнерство, але Китай відмежувався від явної підтримки Росії у війні проти України, заявив про нейтралітет і публічно закликає до укладення миру. Доцент історії Корнельського університету та директор відділу викладання і навчання Корнельського університету у Вашингтоні Девід Сіобі розповів, що нова карта не зовсім порушує угоду 2008 року. В інтерв'ю Newsweek він говорить, що це як дати маленького стуса на Росії, нічого надто серйозно, але дратує достатньо, щоб мати значення. Але, як каже професор Кац, Путін безсилий перед Китаєм, який претендує на його території. Він не в змозі голосно скаржитися з цього приводу, оскільки Москва стала надзвичайно залежною від економічних відносин з Китаєм в результаті західних санкцій. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!